Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Скільки пройшло? Минута. Тоді до 19 буде. Все, хорошо. Зараз я скажу, будь ласка. Да. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на стартовий поєдинок туру у дивізіоні «Бронз». Українська бронетехніка проти «Френдс Тім» команди дуже серйозного рівня та потенціалу, але колективи, які стартували, м'яко кажучи, не надто вдало у нинішньому розіграші дивізіону «Бронз» на Street Football Challenge Cup. Команди, які, до речі, знаходяться на самісінькому дні турнірної таблиці. Я особисто точно після стартових турів не очікував побачити ні українську бронетехніку, ні «Френдс Тім» саме на такій низькій позиції. Але маємо те, що маємо. Обом командам потрібно виправляти своє становище. Обидві команди ще не перемагали у нинішньому сезоні. Українська бронетехніка розпочала свої виступи в рамках регулярного чемпіонату на Street Football Challenge Cup з двох поразок поспіль. У «Френдс Тім» нічия та поразка. Тому рівень мотивації на сьогоднішній поєдинок в обох команд просто божевільний. У цьому можна навіть не сумніватися, але спершу давайте про склади команд поговоримо. Українська бронетехніка. Номінальні господарі. Номер четвертий – Сергій Білик. Номер восьмий – Артем Бородін. Другий – Борис Лук'яненко. П'ятий – Олексій Луценко. Третій – Сергій Попов. Десятий – Дмитро Савчук. Без номера – Володимир Старцев. До речі, саме він вимушено захищає рамковий ряд української бронетехніки, оскільки відсутній основний воротар Дмитро Трухан. Це дуже вагома втрата, насправді, для української бронетехніки і, відповідно, шанс для «Френдс Тім». Далі номер 9 – Дмитро Старцев та 11 – Ігор Щур. «Френдс Тім», відповідно, в такому складі. У воротах перший номер – Юліан Маланчук, польові гравці – сьомий – Микола Іванов, четвертий – Олег Бондарчук, 69-й – Андрій Кадиров, 20-й – Дмитро Клименко, 23-й – Олександр Майстренко, 10-й – Ігор Плескач, номер 96-й – Сергій Симоненко, 3-й – Олександр Солодчук та 97-й – Владислав Стародубець. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Кадиров. Кадиров втрачає м'яч зрештою. І можливість для різкої атаки. Передача на порожні ворота. І українська бронетехніка виривається вперед. Результативна передача у Сергія Білика. А Дмитро Савчук. Дмитро Савлук, мені здається, все-таки. В протоколі він зазначений як Савчук. Але, якщо я не помиляюся, прізвище цього футболіста все-таки Савлук. Він відправляє м'яч після такої вибіреної, майже ідеальної комбінації під час швидкої контратаки. Тож 1-0, українська бронетехніка виривається уперед на 5-й хвилині. І перший крок до дебютної, омріяної перемоги на Street Football Challenge Київ здійснюють Старцев та компанія. Так, українська бронетехніка, з цим колективом ми познайомилися під час різдвяного кубка Street Football Challenge Київ. І нехай команда припинила боротьбу за трофей на стадії 1/4 фіналу, але все одно футболісти цього колективу запам'яталися дуже яскравою грою. Очікувалося, що у своєму дебютному сезоні, а в регулярному чемпіонаті, українська бронетехніка буде боротися тільки за найвищі місця. Але старт першості виявився не таким, як очікувалося. Зараз, до речі, зрівнює рахунок Олександр Майстренко. Майстренко підчатував помилку суперникам. Майстренко забиває після передачі Олександра Солодчука. Менш ніж за хвилину вдається відігратися номінальним гостям, що було дуже важливо, передусім із психологічної точки зору.
А порушення правил тим часом. Перший фол у пасибі. Friends Team. Після цього стандарту поговоримо більш детально про результати команд. Удар невдалий у виконанні Бориса Лук'яненка. Ще один фол. Друге порушення правил у пасиві Friends Team. А що, ще один фол? Відразу третій? Та що ж це відбувається? Три фоли менш ніж за одну хвилину. У Friends Team три фоли. Так, зараз давайте буквально кілька слів саме про результати української бронетехніки. Дві поразки, про це ми згадали. 1-3 у протистоянні із Софією в дебютному матчі в рамках регулярного чемпіонату. І минулого вікенду українська бронетехніка поступилася Святошу. Святошу, котрий нині очолює. Табель про ранги у бронзовій лізі. Поразка з рахунком 1-4. Не більше одного голу поки що забивають у цьому сезоні футболісти української бронетехніки. І все це навіть попри той неймовірний атакувальний потенціал, оскільки вистачає технічних, швидкісних футболістів у складі сьогоднішніх номінальних господарів. А зараз подивіться, що це за гармата! Олександр Майстренко! Бог ти мій, 2-1! Friends Team вперше повів у рахунку у цьому матчі. На 8-й хвилині забиває Олександр Майстренко. Дубль оформлює. От настільки потужний і неочікуваний удар вийшов Майстренка, що Володимир Старцев, який захищає ворота української бронетехніки, навіть не встиг провести м'яч поглядом. Він побачив, де м'яч, тільки тоді, коли той вже опинився у сітці. І просто на звук зорієнтувався Володимир Старцев. А от українська бронетехніка забиває другий також. Так, Сергій Білик забиває, до асисту додає забитий м'яч. На 9-й хвилині у нас знову рівновага, 2-2. Сергій Попов відзначається асистом. Отож, 2-2. Ось такий у нас стрімкий перший тайм. Все дуже швидко і результативно розвивається. Ну і, власне, якщо вам подобається така феєрична, видовищна гра, якщо ви бажаєте підтримати команди, зарядити їх на першу перемогу в сезоні, неодмінно поставте лайк під нашу онлайн-трансляцію. Перед початком матчу нам одного лайку буквально не вистачало до 30. Мені здається, що ми вже повинні були перетнути цю позначку. І давайте рухатися до наступної нашої мети, до 40 лайків. Тим паче уболівальників Friends Team, української бронетехніки, хто стежить за цим матчем, дуже багато. Я у цьому навіть не сумніваюся, зокрема і президент клубу. А Володимир Костюченко повинен слідкувати за матчем своєї команди. Так, у нас 33 лайки, давайте до 40 рухатися. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. От саме зараз. От саме зараз перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш YouTube-канал. Якщо ні, підпишіться, натисніть на дзвіночок і таким чином не будете пропускати жодного матчу за участю вашої улюбленої команди. Тож 2-2 у нашому протистоянні. Про результати української бронетехніки детально поговорили. Команда в пошуках першої перемоги, в пошуках перших очок. І, до речі, уже можна говорити, що сьогоднішній поєдинок буде пам'ятним для української бронетехніки, оскільки вже більше одного голу вдалося забити. А це навіть ще не кінець першого тайму. Нарешті вдається наповну використовувати свій шалений атакувальний потенціал українській бронетехніці. Ну а що ж до Friends Team, у дебютному матчі сезону команда розписала феєричну нічию із Вінцетом.
Мирова 5-5 була зафіксована, хоча майже весь матч вели у рахунку представники Friends Team. Ну і, до речі, саме ця хвороба, невміння втримати переможний рахунок по ходу зустрічі, вразила команду і в наступному, другому матчі сезону. Зокрема, два тижні тому у протистоянні із Земаном, ведучи 2-0 по ходу зустрічі, Friends Team у підсумку поступився 2-3. Тому в підсумку тільки один бал перед останнім сходинку у турнірній таблиці, але в обох випадках Friends Team в обох матчах вів у рахунку. Не знаю, чи за останні два тижні вдалося колективу Дмитра Клименка якось попрацювати над цим елементом. Навіть не знаю, як пояснити ось це невміння втримати переможний результат. Невже команда завчасно розслабляється? Завчасно вирішує, що справу вже зроблено? Хто знає? Можливо, саме сьогоднішній поєдинок дасть відповіді на усі ці питання, які нас цікавлять. А пробиває тим часом Іванов з дальньої дистанції. Володимир Старцев переводить на кутовий. 12 хвилин. Команди уже відіграли. 4 забиті м'ячі ми побачили. Дуже хотілося б, щоб команди продовжували в тому ж дусі. Так, Вадим Поляков пише у коментарях до нашої онлайн-трансляції, щось рано матч почався. Матч почався за розкладом. Без будь-якої затримки, без будь-якої паузи. З м'ячем Бородін. А зараз що? А зараз порушення правил, уже п'яте від Friends Team. П'ятий фол. П'ятий фол у пасиві Friends Team. Грати ще цілих 7 хвилин. І удар. Небезпечний удар. Буде ще один стандарт на користь української бронетехніки. От помітно, що дуже зарядженими на сьогоднішній поєдинок виходять номінальні господарі. Набридло їм уже програвати, при цьому забиваючи тільки один гол. Загалом у цьому турі у дивізіоні «Бронз» сьогодні буде зіграно 6 матчів. Це стартовий поєдинок у бронзовій лізі. А зараз м'яч в воротах опиняється після якогось дикого рикошету. Забиває Микола Іванов. На нього давайте запишемо все-таки цей гол. Рикошет був дійсно дуже дикий. Ну а Володимир Старцев, ну зрозуміло, в його-то віці інколи важко не те, що на шпагат сісти, а бодай якусь розтяжку продемонструвати, та й давайте не будемо надто суворо судити Володимира Старцева. Не голкіпер він. Вимушено він займає цю позицію у зв'язку з відсутністю Дмитра Трухана. Ну і ми, зокрема, говорили, що відсутність Дмитра Трухана – це дуже вагома втрата. Отже, 2-3. Friends Team знову попереду. І відповідь миттєва від української бронетехніки – 3-3. 3-3. Сергій Білик оформлює дубль. Олексій Луценко йому асистує, і рахунок у нас знову рівний. Подивіться, який божевільний, видовищний матч. Перший тайм, принаймні, ми спостерігаємо. Гра, яка точно заслуговує на ваші лайки. Ще раз і ще раз наголошую на цьому. Так, нагадаємо, 5 фолів у пасиві Friends Team, про це потрібно пам'ятати номінальним гостям. Дуже швидко вони зібрали необов'язкові фоли, там взагалі за одну хвилину тричі правила порушували футболісти Friends Team. Сергій Білик, до речі, взяв участь уже в усіх 3 голах української бронетехніки у цьому матчі. 2 голи плюс 1 асист.
Щось близько до цього в плані своєї результативності та внеску. Поточний результат має Олександр Майстренко. У складі Friends Team у нього дубль. Шістнадцять хвилин зіграно. Маланчук до атаки підключається, пробиває голкіпер. Все контролює Володимир Старцев. М'яч летить над воротою, над воротами. Невдалий пас від Сергія Попова. А зараз намагається звільнитися з-під опіки футболіст Friends Team Стародубець. Повертає назад. До речі, перший фол у пасибі української бронетехніки. В них ситуація взагалі не критична. Старцев, Дмитро Старцев, зіграв на партнера, підключення Луценка ліворуч. Луценко прострілює на місці. Юліан Маланчук. Дмитро Старцев зіграв на Попова. Дуже скоро розпочнеться у нас уже остання хвилина чистого часу. У першому таймі нічия 3-3. Кожна із команд уже встигла відчути смак лідерства у цьому матчі. Але як тільки на один із колективів виривався уперед, суперник просто миттєво відігрувався. Симоненко віддає на капітана. Клименко. Клименко! Ні, м'яч не перетинає лінію. М'яч відскочив від поперечної. Далі могли бути запитання. Але у нас все-таки без голів фантомів. Можна пригадати легендарний випадок чемпіонату світу 1966 року та переможний гол збірної Англії проти збірної ФРН, гол Джефрі Хьорста. Легендарний гол імені Тофіка Бахрамова, який зарахував цей гол. Ну або більш сучасні випадки, чемпіонат світу 2010 року, не зарахований гол Френка Лемпарда, чистий гол у матчі проти збірної Англії. Нині уже з використанням технології Goal Line таких проблем немає. Але на нашому турнірі, на жаль, немає такої технології. Щоправда, арбітри чітко відразу ж помітили, що у тому епізоді м'яч від поперечини зрикошетив перед лінією воріт, але не за нею. Тому гол, звісно ж, не було зараховано, там і голу не було. Ну а зараз удар по воротах Маланчука. Той на кутовий переводить, потужний вистріл. Дуже невдало. Попов розігрує цей стандарт. Залишається ще близько 30 секунд до кінця першого тайму. Нічия 3-3. Чи вдасться якийсь із команд оформити лідерство у рахунку за підсумками першого тайму? Савлук.
Бородін падає. Ні. Шостого фолу зафіксовано не буде, а Бородін буде відкладене порушення правил. Момент Іванов. Іванов не зупиняє. М'яч. Так, відкладений фол. Другий у пасиві української бронетехніки. Жовта картка була показана, крім того. Так, жовту картку отримав Артем Бородін. І на цьому у нас перший тайм завершено. Нічия 3-3 у протистоянні української бронетехніки та «Франц Тім». Шановні вболівальники, уже розпочався другий тайм у неймовірно видовищному стартовому поєдинку звітного туру у дивізіоні «Бронз». Українська бронетехніка проти «Франц Тіму». Обидві команди, які голодні до перемог у цьому сезоні, оскільки ще не здобували перемог. Обидві команди бажають здобути відповідний результат, демонструють неабияке бажання. І, зрештою, перший тайм це продемонстрував. Обидві команди грають винятково на атаку, грають тільки вперед, і тому аж 6 м'ячів. Ми побачили, нічия 3-3. У цьому протистоянні в усіх трьох голах української бронетехніки взяв участь Сергій Білик. 2 голи плюс 1 асист. Також одним голом відзначився Дмитро Савлук. І результативні передачі на рахунку Сергія Попова та Олексія Луценка. У «Франц Тім»
дублем відзначився Олександр Майстренко, ще один гол на рахунку Миколи Іванова і асист Олександра Солодчука. Тож 3-3. Обидві команди виривалися вперед у рахунку, але тільки на мінімальну дистанцію. Суперник блискавично відповідав. Поглянемо, як буде другий тайм розвиватися. Невдала передача на Олександра Майстренка. Попов отримує м'яч на чужій половині. Попов завдає удару. Юліан Маланчук зумів за межі поля перевести м'яч. Традиційно у коментарях, як завжди, активна підтримка з боку вболівальників у Friends Team, в української бронетехніки. Бородін. Бородін перед воротами. Маланчук все-таки у межах штрафного зіграв рукою, врятувавши ситуацію. А потім Бородін ще й фолить. Перше порушення правил. Friends Team. Багато необдуманих, необов'язкових фолів здійснили до перерви. Зупинилися все-таки на позначці у 5 порушень правил. 3 з них зібравши буквально за якусь одну хвилину. Але 10-метрового удару вдалося уникнути. І невдалий удар від Олега Бондарчука. Так, а щодо насиченої програми туру у дивізіоні «Бронз», давайте зараз про інші поєдинки поговоримо. Наступний матч, який ми з вами спостерігатимемо, за розкладом він повинен розпочатися о 14:15, тобто відразу по завершенню даної дуелі. Карпатські мінеральні води намагатимуться приборкати «Земан». Земан, котрий здобув 2 перемоги поспіль і, зокрема, вже встиг стати кривдником Friends Team. 2 тижні тому про ту вражаючу вольову перемогу ми згадували у першому таймі. Далі о 16:05 за розкладом Вінсет зіграє проти Дженералс. 17:00 Бруклін проти Святоша. І 17:55 ФК «Дестракшн» проти Софії Київ. Останні два поєдинки у дивізіоні «Бронз» насправді виділяються. Матчі дуже цікаві очікуються. Бруклін – чинний віце-чемпіон дивізіону «Бронз». Святош – один із лідерів нині на старті цієї кампанії. Команда, яка із магічним Данилом Сторожиком ще не програвала, тільки одного разу зігравши в нічию. І, до речі, також неодноразово Святош уже демонстрував шалений характер. Ну а щодо «Дестракшн» Софія Київ, щодо цієї пари, «Дестракшн» – це дебютант змагань, який минулого вікенду здивував усіх, приємно вразив, здобувши дуже впевнену розгромну перемогу з рахунком 6-0 над досвідченим «Соколом». А Софія Київ... Софія Київ якраз останніми турами демонструє свої високі амбіції, підтверджує їх. 2 перемоги поспіль, зокрема, пригадували ми і про перемогу над українською бронетехнікою. Так, а Софія Київ, так, ми згадали, що підтверджує свої високі амбіції, 2 перемоги поспіль і позиція на горі турнірної таблиці. Тож, останні два поєдинки, 17:00 Бруклін-Святош та 17:55 Дестракшн Софія Київ,
На ці поєдинки я би звернув вашу увагу обов'язково, тому радив би вам залишатися з нашою онлайн-трансляцією до кінця сьогоднішнього ігрового дня. Ну а наступний матч, так, це протистояння Земана та КМВ. Тож про решту поєдинків туру у дивізіоні «Бронз» поговорили. А давайте далі спостерігати за перипетіями протистояння української бронетехніки та «Френдс Тім». За фолами рахунок 2-1. 2 у номінальних господарів, 1 у гостей у «Френдс Тім». І поки що без голів. У нас настільки результативним вийшов перший тайм. І часто буває таке, що після феєрії до перерви, після перерви наступає затишшя. Але сподіваємося, що це затишшя перед бурею. Зіграли команди вже понад 8 хвилин. У другому таймі нічия 3-3. Зберігається на табло. Симоненко, Кадиров проривається. Так, справа в тому, що Дмитро Старцев точно вже не за правилами зупиняв Кадирова, але арбітри ще раніше вгледіли фол, м'яч влучив в руку Кадирову, а вже потім Старцев його зупиняв усіма правдами і неправдами, тож... Друге порушення правил у «Френдс Тім». 2-2 за фолами. А вдається зберегти м'яч «Френдс Тім». В останні хвилини команда більше контролює м'яч за суперника. Симоненко. Є підтримка Кадирова, Симоненко сам пробиває, Володимир Старцев не фіксує м'яч у руках. Ось вам і брак якихось голкіперських скілів. Савлук і Симоненко тут не поділили м'яч. Розпочалася штовханина і, вочевидь, буде жовта картка. Кому саме? Так, Симоненко договорився. Симоненко червоно отримує. Так, можливо... Можливо, наговорить собі на тривалу дискваліфікацію Сергій Симоненко. Потрібно залишити межі нашого манежу Сергію Симоненку. Такий от момент. Так, матч був емоційним. Але такого спалаху, напевно, ніхто не очікував. Зараз відверто підводить свою команду Сергій Симоненко, оскільки «Френдс Тім» доведеться ще в меншості відіграти. Чи отримав жовту Савлук? Таке питання. Мені здається, що теж отримав жовту, але лише жовту. Це очевидно. Симоненко теж міг би обмежитися тільки жовтою карткою, якби не продовжив далі висловлювати претензії. Thank you.
Отже, Симоненко. А Бородін забиває! Реалізовують більшість футболістів української бронетехніки. 4-3. Ну от, власне, і вчинок Сергія Симоненка. До яких наслідків призводить? 4-3 українська бронетехніка вперед виривається. Артем Бородін забиває перший гол у сьогоднішньому матчі. Буквально в першій же атаці за якихось секунд 15. Вдалося реалізувати чисельну більшість номінальним господарям. Так, що би там не було, от завершуючи вже розмову про Сергія Симоненка, що би там не трапилося, яке би рішення, навіть якщо воно помилкове з боку арбітрів, не потрібно так реагувати. І вся та нецензурна лексика абсолютно була недопустимою. У нас тим часом ще один гол забиває українська бронетехніка. 5-3. 32-га хвилина. Артем Бородін за якусь хвилину оформлює дубль. Йому асистує у цьому випадку Сергій Білик. У Білика вже 2 плюс 2 за системою гол плюс пас. І дійсно Френдс Тім, таке враження після вилучення Сергія Симоненка, просто поплив. Повторюся, яке би рішення не було прийнято арбітрами, це не дає змогу нікому із учасників жодного матчу використовувати подібну лексику. Тому вилучення... Вилучення, результат ми вже бачимо на табло. Вперше у цій дуелі одна із команд виривається з різницею у 2 м'ячі уперед і просто деморалізованими виглядають номінальні гості. Зараз могли вже й 6-й забивати футболісти української бронетехніки. Намагаються вони брати суперника, поки той ще гарячий. Гаряченьким. Намагаються по максимуму використати такий емоційний стан футболістів Friends Team. Звісно, емоції – це частина гри. Звісно. Але емоції теж потрібно контролювати. Падіння в штрафному. Клименко відразу підводиться без будь-яких апеляцій. Сім хвилин. Так, Френдс Тім намагається прийти до тями. Ще є у них час, 6,5 хвилин, аби хоча б нічию вже врятувати. Так. А в атаці українська бронетехніка. Іванов вдало грає у відборі. І удар відбувається. Удар у виконання Бориса Лук'яненка. М'яч в сітку з зовнішнього боку влучає. Майстренко. На місці Володимир Старцев після такого удару з гострого кута. І можливість для контратаки. Клименко в рамках правила відтіснив від м'яча суперника. А зараз Маланчук, подивіться, який сольний прорив від воротаря. Намагається своїм прикладом завести він партнерів. Повторюся, час іще є. Його вдосталь. Тому впадати у відчай не потрібно. Майстренко. М'яч у Бородіна влучає. А тим часом один гол відіграють футболісти Friends Team. І швиденько на центр повертають вони м'яч.
Бондарчук асистує, забиває Клименко. І залишається ще 4,5 хвилини. 5-4. Ось такий видовищний і дуже напружений матч. Ну а зараз Клименко фолить проти Старцева. Третє порушення правил. Стандарт у виконанні української бронетехніки жодної небезпеки не приніс. Третій фол у пасиві уже української бронетехніки. Ще один фол Дмитро Старцев. Прихопив за руку Олександра Майстренка. Відразу і четверте порушення правил від української бронетехніки. Номінальне господарів. Так, дуже складний матч. З такою кількістю боротьби, емоцій, суперечок. Розігрують стандарт. Солочук та Майстренко. Солочук скидав на Майстренка, а Майстренко, здається, про таке не просив. Він хотів прямого удару зі штрафного завдати. Партнер, вочевидь, не зрозумів. Маланчук забирає м'яч спокійно після удару Ігоря Щура. Луценко. Залишається ще 2 хвилини. 5-4. І зараз напруга досягатиме свого апогею. Нагадаю ще раз наступний поєдинок, який ми з вами спостерігатимемо. Матч, який розпочнеться буквально вже за кілька хвилин. Це протистояння Земана та КМВ. Матч, у якому теж очікується ще та спека. Луценко в дальній кут пробиває. Неточний удар. Ще 1,5 хвилини залишається передусім у Friends Team. Нагадаю, що жодна із команд ще не перемагала у нинішньому сезоні. Про перемогу Friends Team поки що, принаймні, мова не йде. Старцев. Проривається Дмитро Старцев. З м'ячем залишається українська бронетехніка. Ні, без відкладеного фолу. Неточний удар від гравця номінальних господарів. І остання хвилина. Чистого часу у нас пішла. Майстренко знаходить Клименка. Клименко припускається прикрого технічного браку. Не зміг зупинити м'яч. Маланчук вкидає на Іванова. Кадиров. Кадиров. А влучає у Луценка. Так, Friends Team бере тайм-аут. 38 секунд ще залишається у команди задля того, щоб врятуватися від поразки. І, вочевидь, намагатимуться вигадати якийсь цікавий варіант для розіграшу стандартного положення на чужій половині. Нормально судим, нормально, человек говорит, просто мне... Что он сам полез головой, которого выгнал я. Он же сам полез головой, блин, слышишь, я еще не удалил в том моменте, уже пожалел. Потому что он мне все рассказывает. Клоун там, это, как вчера у этого, Гордынский тоже. Пойти разобраться.
Повернулися команди на поле. Отже, фінальні секунди цього протистояння. Ще один аут майже з тієї ж точки. До удару справа не доходить, а в цій ситуації Клименко з фули. Зараз Клименко. Так, з приводу фолу від Клименка, це був четвертий фол. 4-4 загалом за фолами в другому таймі. Луценко. Луценко! І проти нього фолить уже Кадиров. Те, що й потрібно українській бронетехніці. П'ятий фол в опонента. Плюс штрафний небезпечний на чужій половині поля. І все це за якихось 17 секунд до завершення другого тайму. Саблук. Простріл Попову, стійку! Ось він шанс вирішити все у сьогоднішньому матчі у Сергія Попова. Попов, здається, і сам уже бачив м'яч у сітці, але в тій ситуації Каркас виріч ще зберіг інтригу. І зараз остання атака Friends Team. Лічені секунди залишаються. Майстренко стріляє повз ворота за 3 секунди до фінального свистка. І схоже, що це був все-таки останній шанс Friends Team врятуватися від поразки. Володимир Старцев. І все. На цьому у нас лунає фінальний свисток. Час вичерпано. Гаряча битва української бронетехніки та Friends Team завершується перемогою номінальних господарів з рахунком 5-4. Дебютна перемога, історична перемога української бронетехніки, перша в рамках регулярного чемпіонату Street Football Challenge Київ. Ну і перші залікові бали, а Friends Team досі залишається без звитяг. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.